Німецьке населення в Україні з'явилося ще в часи середньовіччя. Наприклад, король України Данило Галицький запрошував в міста своєї держави німецьких колоністів. На Дніпрянщині, власне, в часи Київської Русі з'являлися німецькі мандрівники, торгівці ще раніше. А якщо подивитися зовсім вглиб історії, то в 3 столітті на півдні України з'явилися готи, німецькомовний народ, який прийшов з півдня Прибалтики, але він зник фактично в процесі формування нових народів в Криму вже на момент початку нового часу. А ось німці, які вже прийшли з території Німеччини, а також німецьке мовне населення із Сілезії, із Австрії, масово стало проникати на територію Південної України після того, як ці землі були анексовані Російською імперією наприкінці 18-го, на початку 19-го століття. Російська імперія колонізувала ці території, намагалася заселити їх і освоїти в господарському сенсі. І тому, на відміну від місцевого населення, воно надавало пільги переселенцям, насамперед німецьким переселенцям. Вже були документи, підписані російською самодержицею Катериною і Катериною ІІ в 1762 роках, в наступних роках, які закликали приїздити цих колоністів. І вони звільнялися на певний період, на 10 років від податків, їм надавалася фінансова допомога і, що дуже важливо, їм виділялися значні земельні наділи для обробки їх. І частина німецького населення, яке страждало від перенаселення, шукала можливості прикласти зусилля до нових земель, вони дійсно показали високі результати на півдні України. Були утворені десятки колоній, також виїздили із релігійних причин з Німеччини, зокрема меноніти з Прусії виїздили наприкінці 18 століття на південь сучасної України. І їх спосіб господарювання був високо ефективним для свого часу, вони отримували десь в 3 рази більше, ніж російські селяни врожаї, десь в 2 рази більше, ніж українські. Здебільшого, на відміну від оточення, німецькі поселенці були грамотними, вони відкривали свої школи, підтримували свої традиції і стали одним з чинників того, що Південна Україна наприкінці 19-го, на початку 20-го століття була регіоном високотоварного сільськогосподарського виробництва. Внесок у це якраз німецького населення цих регіонів, він досить помітний. Але під час Першої світової війни вони зазнали переслідувань, дискримінації. Зокрема, були заборони на використання німецької мови, були економічні переслідування, забиралися землі у німецьких селян, і це сильно вдарило по господарському становищу цієї спільноти. Подальші події часів війн і революції в 17-20 роках знову нанесли удар по цій спільноті, бо їх грабували різні політичні військово-політичні сили. В 20-ті, в 30-ті роки, в період політики коренізації,
ситуація ніби стабілізувалася для німецького населення, існували сільради німецькі, існували німецькі райони. Але все це завершилося вже всередині другої половини 30-х років. Були скасовані ці німецькі адміністративно-територіальні утворення. І почалося переслідування німецького населення як шпигунів, а зовсім важко стало з початком німецько-радянської війни у 1941 році. Вже в серпні з Криму почався процес виселення німецького населення, понад 60 тисяч людей було виселено з Кримської РСР. І далі аналогічні процеси відбувалися на всьому півдні України. Сотні тисяч німців були депортовані в віддалені регіони Радянського Союзу і зміс їх традиційного проживання в Україні. Ті німці, які залишалися в Україні, потім були частково вивезені вже в Німеччину. І тому на сьогоднішній день німецьке населення в Україні представлено відносно так слабко у порівнянні з тим, що було, наприклад, на початку 20-го століття. Тим не менше, німці в Україні є, вони мають свої об'єднання, ведуть культурну діяльність. І я сподіваюся, що вони і далі будуть робити свій внесок у наше спільне життя в Україні, як частина української політичної нації.